загальний аналіз крові. І зараз результат буде роздруковуватися. Тепер на дослідження крові витрачається лише близько 20 хвилин. Робить це не лаборант, а спеціальне обладнання – гемоаналізатор. Його встановили у лабораторії Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександрії. Раніше, аби здати аналізи, людям необхідно було йти до міської лікарні. Тепер їх приймають безпосередньо у приміщенні, де працюють сімейні лікарі. Для покращення послуг для наших пацієнтів ми відкрили лабораторію. В лабораторії у нас є гематологічний, сечовий аналізатор і аналізатор крові на цукор. Відтепер пацієнтам дуже зручно, вони приходять до нас з 8 до 12 години і з 13 до 14 вони можуть абсолютно без черги здати всі аналізи. Результати аналізів одразу з'являються в електронній карті пацієнта і їх може переглянути сімейний лікар. Для дослідження беруть переважно венозну кров, яка дає більш точні результати, і це відповідає європейським стандартам. Більш розгорнутіше показує аналіз, краще венозна. Можна капілярну, тому що у нас універсальний гемоаналізатор, він працює як на венозну, так і на капілярну кров. Оскільки буває не дуже хороші вени в людей, і то ми беремо тоді капілярну, так що якщо і дітям також можна брати капілярну. Аналогічну лабораторію планують облаштувати в дитячій амбулаторії, що знаходиться в дитячій лікарні. Обладнання придбали за рахунок центру. Крім того, заклад розширив кількість послуг, отримавши від НСЗУ пакет психологічної допомоги. З цією метою майже всі медпрацівники центру пройшли спеціальні курси. Ми надаємо базову підтримку психологічну, психоосвіту проводимо навіть тим пацієнтам, тим родичам, які працюють із з лежачими пацієнтами, в яким в тяжких положеннях знаходяться. Якщо потрібно, ми проводимо скринінг психологічних. Якщо при потребі направляємо до психіатра, якщо бачимо вже таку виражену патологію. Але якщо ми справляємося самі там з легкими тривожними розладами, депресією, то, в принципі, пацієнт залишається в нас. Позитивні зміни у закладі відбуваються на фоні злиття міського з колишнім районним центром первинної медико-санітарної допомоги, що передбачає обслуговування не лише жителів Олександрійської міської громади, а й кількох сусідніх громад. Первинна медична допомога завжди була більш самоокупаємо, але поряд з цим мені хочеться сказати, що активна позиція нового керівника закладу теж є досить суттєвою в покращенні матеріально-технічного забезпечення, оскільки налагоджена тісна співпраця з фондом ЮНІСЕФ. Крім того, звичайно ж, хочу подякувати міській владі, депутатському корпусу за підтримку всіх ініціатив, які сьогодні є в медицині. Оновлюють і приміщення центру, розташованих у селах та селищах. Зокрема, тримає ремонт амбулаторії у Переможському мікрорайоні. Завдяки підтримці партнерів, всі заклади охорони здоров'я Олександрії на сьогодні забезпечені потужними засобами резервного електроживлення і готові надавати медичну допомогу за будь-яких умов. Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, СІБІН.